Hare Rama, Hare Rama.
Кришна, Кришна, Хари Хари, Хари Рама, Хари Рама, Рама Рама, Хари Хари. Hare Krishna, Krishna Krishna, Krishna Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama. Bhakti Siddhanta. О. Bhakti Siddhanta Sarasvati Mahārāja Guru Prabhupāda ki. Jai. Iskon Guru Vrinda ki. Jai. Ananta Koti Vaishnava Vrinda ki. Jai. Asnamacharya Acharya Iskon Vrita Shila Prabhupāda ki. Jai. Namacharya Shila Haridas Thakur ki. Prem Seka Hare Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Sri Advaita Gadadhara Shivasa Hari Guru Bhakta Vrinda ki. Jai. Shri Shri Radha Krishna Gopakuti. Shyamakundara Dhakunda Giri Gordham ki, Shri Vrindavana Mathura Dham ki, Yamayapura Dham ki, Jagannatha Puri Dham ki, Yamunamaya ki, Gankamaya ki, Tulasi Maharani ki, Bhakti Devi ki, Brihat Mridanga Izdani Raspastrani, Nikshil Prabhupada ki, Gaur Premananda ki, Slava Sabrashvam Sabredvam, Slava Sabrashvam Sabredvam, Slava Sabrashvam Sabredvam, Jai Shri Shri Guru. Jaya Jaya Shri Chaitanya Jaya Nityananda Jaya Dvaita Chandra Jaya Gaura Bhakta Vrinda Jaya Jaya Shri Chaitanya Jaya Nityananda Jaya Dvaita Chandra Jaya Gaura Bhakta Vrinda Jaya Jaya Shri Chaitanya Jaya Nityananda Jaya Dvaita Chandra Jaya Gaura Bhakta Vrinda Jaya Dvaita Chandra Jaya Gaura Bhakta Vrinda. Мы продолжим читать Мадхилилу, главу 3, Шри Чайтанья Чаритамриты, яка називається «Господь Чайтанья в домі Адвайти Ачарії». Минулого разу ми читали, скільки страв приготувала дружина Господа Чайтанья і мати Шачі також. Дружина Адвайти Ачарії і мати Шачі.
мати Господа читання. Отже, текст 57. На долівці лежали три підстилки, вкриті м'якою тканиною. Так вся їжа була запропонована Господу Крішні, і Господь радо її прийняв. Після піднесення їжі заведено проводити Бхога Араті. Адвайта Прабху запросив двох братів, Господа Чайтані Махапрабху і Нітянанду Прабху, прийти подивитись на Араті. Обидва Господи і всі інші, хто був присутній, прийшли подивитись на церемонію Араті. Провівши для божеств в храмі Араті, Адвайтачаря поклав Господа Крішну відпочивати. Після того Адвайтачаря підійшов до Господа Чайтані Махапрабху, звернувся до нього з проханням. Ще Адвайта Прабху сказав: «Дорогі мої повелителі, будь ласка, зайдіть у цю кімнату». Двоє братів, Чайтані Махапрабху і Нітянанда Прабху, зайшли в кімнату прийняти прасад. Коли Господь, Шрі Чайтані Махапрабху і Нітянанда Прабху пішли приймати прасад, вони покликали Мукунду і Харідасу поїсти разом з ними. Однак Мукунда і Харідаса, склавши долоні, обоє сказали наступне. Мукунда, коли його покликали, смиренно сказав: «Шановні мої володарі, мені ще треба дещо закінчити. Я прийму прасад пізніше, тому, будь ласка, Прабу, заходьте обоє до кімнати». Харідаса також сказав: «Я найгріховніший і найнижчий з людей. Я з'їм жменю прасаду пізніше, залишаючись на дворі». Пояснення щодо Прабхупади. Хоча індуси і мусульмани жили разом дуже дружно, між ними були певні відмінності. Мусульман вважали за яванів, низьконароджених, і коли мусульманина запрошували, його годували на дворі. Хоча Шрі Чайтані Махапрабху і Нітянанда Прабху особисто покликали Харідасу Такору з'їсти прасад разом з ними, Харідаса Такора смиренно відповів: «Я з'їм прасад на дворі». Хоча Харідаса Такура був піднесений в Вайшнава, якого визнавали Адвайта Ачаря, Нітянанда Прабху та Шрі Чайтані Махапрабху, він все-таки, щоб не турбувати поспільство, смиренно поводився, як личило мусульманинові, що перебуває за межами індуської громади. Тому він попрохав, щоб йому дозволили з'їсти прасад на дворі. Хоча він був на дуже високому рівні і був рівний іншим великим вайшнавам, він вважав себе папіштою, найбільшим грішником, і адгамою, найнижчим з людей. Вайшнава, навіть якщо він перебуває на дуже високому духовному рівні, зовні держить себе дуже смиренно і скромно. Чайтані Махапрабху говорив, що слідування етикету, качество вайшнава – це його украшення, саду бушана. Наступний вірш. Адвайта Ачарія завів Господа Нітянанду Прабху і Господа Чайтані Махапрабху до кімнати. І два Господи побачили розкладений просад. Чайтані Махапрабху був особливо задоволений. Пояснення. Шрі Чайтані Махапрабху був задоволений, тому що побачив, як гарно приготували для Крішни таку велику кількість страв. Насправді, весь просад готують для Крішни, а не для людей. Але віддані частуються просадом з великим задоволенням. Щоправда? То правда. Наступний вірш. Шрі Чайтані Махапрабху схвалив те, як усе приготували і запропонували Крішні. Він був настільки задоволений, що сказав:
чесне слово. Я особисто братиму лотосові стопи у кожного, хто здатний приготувати Крішні такі гарні страви. І ставитиму ці лотосові стопи собі на голову, життя за життям. Харі Кришна. Не так много надо, щоб удовлетворити Кришну. Надо просто дуже хорошо з приємності приготувати і предложити йому. З любов'ю. От і все. Не так много нужно. Преданное служение предельно просто. Коли Шрі Чайтані Махапрабу війшов у покій, він побачив, що їжу розділено на три частки, і вирішив, що всі три частки були призначені для Крішни. Однак він не зрозумів намірів Адвайти Ачарії. Пояснюю. Шріла Бхактисіддханта Сарасваті Такура вказує, що одне з підношень було накладене на металеву тацю і призначене для Крішни, а інші два були накладені на великих бананових листах. Підношення на металевій таці Адвайта Ачар'я особисто запропонував Крішні. Інші два підношення, накладені на бананове листя, були призначені для Шрі Чайтані Махапрабу та Господа Нітянанди. Такий був задум Адвайти Ачар'ї. Але Шрі Чайтані Махапрабу він нічого не сказав. Тому, коли Шрі Чайтані Махапрабу побачив три окремі підношення, він вирішив, що всі вони призначені для Крішни. Наступний вірш. Шрі Чайтані Махапрабу сказав: сідаємо на ці три місця і приймемо прасад. Але Адвайта Ачар'я сказав: я розкладатиму. Видите, таков ведичний етикет. Не так, что все сели, поставили, и все едят, и лазят туда в эти миски общие, в кастрюле руками, и себе подкладывают. Кто-то один должен добавлять добавку. Это идеально. Так должно быть. Шрі Чайтані Махапрабу подумал, что всі три підношення призначені для роздачі, і тому попросив інші два бананових листа, кажучи: візьмемо трішки овочів та рису. Адвайта Ачар'я сказав: ви просто сідайте на ці сидіння. Схопивши їх за руки, він посадив обох. Шрі Чайтані Махапрабу сказав: сан'ясі не годиться їсти стільки різних страв. Якщо сан'ясі стільки їстиме, як він зможе приборкувати свої чуття? Пояснення. Слово «упакарана» вказує на великий вибір наїдків, як оце дал, овочі та інші страви, які дуже смакують разом з рисом. Однак сан'ясі не годиться їсти такі смачні наїдки. Якби сан'ясі так харчувався, він не зміг би владати своїми чуттями. Шрі Чайтані Махапрабу не заохочував сан'ясі їсти дуже смачні страви, тому що все вайшнавське вчення – це вайраг'я відія, якомога більша зреченість. Рагунатха дасі госвамі. Чайтані Махапрабу також радив не їсти дуже смачних страв, не носити дуже гарного вбрання і не розмовляти на світські теми. Всі ці речі заборонені для людей зреченого сану. І відданий не приймає ніякої їжі, що не була спочатку запропонована Крішні. Усю розкішну їжу, запропоновану Крішні, дають гріхастам, сімейним людям. Крішні пропонують багато різних гарних речей. Гірлянди, ліжка, привабливі оздоби, смачні страви, навіть добре приготований пан, горіхи бетеля. Але смирений вайшнава
вважаючи своє тіло матеріальним і відразливим, не бере таких підношень собі. Він вважає, що беручи такі речі, він образить лотосові стопи Господа. Ті, хто належить до Сахаджі, не можуть зрозуміти, що Шрі Чайтанья Махапрабху мав на увазі, коли попрохав Адвайту Ачар'ю принести два окремих листки і покласти йому невелику кількість просаду. Етикет заключається в тому, що не так, що сразу бухнули большую порцію кожному, щоб побыстрее самому роздатчику сісти і поїсти. Щоб не сказали, не, вже все, нам вже нічого не треба, все, спасибо. Це плохое служение, так нельзя. Это насилие. Нужно дать понемногу, чтобы люди попробовали. И потом разносить, когда они поняли, какого вкуса, какое блюдо. Они могут себе выбрать себе индивидуально, что им подходит. Чего-то взять больше, чего-то не брать, чего-то меньше взять. И надо все время продолжать предлагать просад преданным. Это настоящая культура. Коли Шрі Чайтанья Махапрабху став відмовлятись від розкладеної вже їжі, Адвайта Ачар'я сказав: «Будь ласка, перестань критись. Я знаю, хто ти такий. І я знаю потаємний смисл того, чому ти прийняв саньясу». Отож, Адвайта Ачар'я попрохав Шрі Чайтанья Махапрабху облишити словесні виверти і їсти. Господь відповів: «Я аж ніяк не зможу стільки з'їсти». Тоді Адвайта Ачар'я попросив Господа не маніжитись і просто їсти просад. Якщо він не зможе всього з'їсти, рештки можна буде лишити на тарілці. Шрі Чайтанья Махапрабху сказав: «Я стільки з'їсти не зможу, а саньясі не мусить лишати після себе якусь їжу». Пояснюю. Згідно з Шрімад Бхагаватам 11, 18, 19 сказано: «Всю їжу, яку саньясі зібрав в оселях господарів, він повинен принести на берег будь-якого озера чи річки, і запропонувавши її Вішну, Брамі і Сонцю, три частини, він повинен з'їсти все підношення, не залишаючи ніяких решток їжі іншим». Чому? Тому що якщо люди їдять наші обідки, ми можемо згордитися. Тоді Адвайта Ачар'я згадав про те, скільки Чайтанья Махапрабху їсть у Джаганнатха-пурі. Господь Джаганнатха і ще Чайтанья Махапрабху невідмінні між собою. Адвайта Ачар'я вказав, що в Джаганнатха-пурі Чайтанья Махапрабху їсть 54 рази на день. До того, щоразу він їсть багато сотень горщиків їжі. Ще Адвайта Прабу сказав: «Те, що нагодує трійко людей, для тебе не становить навіть жмені. Отож, цієї їжі тут не більше, як твоїх 5 жмень». Адвайта Ачар'я далі сказав: «На моє превелике щастя, ти прийшов до мене додому. Будь ласка, не грайся словами. Просто починай їсти і не кажи нічого. Мовчи». Це вже від мене. Ну, не кажи нічого, це означає мовчи. Сказавши це, Адвайта Ачар'я злив дно двом господам на руки води. Тоді обидва вони сіли і, усміхаючись, почали їсти просад. Нітянанда Прабу сказав: «Три дні підряд я постив. Сьогодні я надіявся розговітись». –
Хоча Шрі Чайтані Махапрабу вважав кількість їжі величезною, Нітянанда Прабу навпаки вважав, що й менше за одну жменьку. Він постив 3 дні і дуже сподівався перервати піст цього дня. Він сказав, хоча Двайта Ачар'я запросив мене поїсти, сьогодні в мене знову піст. Така мізерна кількість їжі не наповнить мій шлунок навіть наполовину. А Двайта Ачар'я відповів, шановний, ти мандрівний монах, що подорожує місцями прощі. Іноді ти їси плоди і коріння, а іноді просто постиш. Я бідний брахмана, і ти прийшов до мене додому. Будь ласка, задовольнись уже тою жменю їжі, яку ти отримав, і облиш свої жадібні думки. Жменю. Ми читали там на 2 страниці перечислення, що в этой жмені було. Які блюда. Господь Нітянанда Прабу відповів, хоч би ким я був, ти мене запросив до себе, тому ти мусиш дати стільки їжі, скільки я захочу. Почувши мову Нітянанди Прабу, його божественна милість, Адвайта Ачар'я скористався з нагоди жартівливої розмови і сказав йому наступні слова. Адвайта Ачар'я сказав, ти відринутий Парамахамсом. Зречений стан життя ти прийняв тільки для того, щоб мати змогу набивати свій живіт. Я бачу, що ти тільки те й робиш, що турбуєш брахманів. Пояснення. Між смарта-браманами та госвамі-вайшнавами завжди існує різниця в поглядах. Навіть щодо астрологічних та астрономічних обрахунків, погляди смарта і вайшнава госвамі розходяться. Назвавши Нітянанду Прабху Бхрашта Авадгута, відринутий Парамахамса, Адвайта Ачар'я в якомусь розумінні визнав Нітянанду Прабу за Парамахамсу. Іншими словами, Нітянанда Прабу не мав ніякого діла до правил, визначених для смарта браманів. Таким чином, Адвайта Прабху, вдаючи ніби лає Нітянанду Прабху, насправді прославив його. Людина, яка перебуває на рівні Авадгути чи Парамахамси, найвищому рівні духовного життя, може здаватись вішаї, зацікавленою чуттєвою насолодою. Але насправді до чуттєвої насолоди немає ніякого діла. На такому рівні людина іноді приймає знаки і вбрання саньясі, а іноді ні. Іноді вона вдягнута як господар. Ми повинні розуміти, що Адвайта Ачар'я і Нітянанда Прабу казали це все жартома. Їхні слова не слід вважати за образи. Певні люди в Гададасі помилково відносять Нітянанду Прабу до Шакта Сампрадаї, члени якої діють за принципом Антах, Шактах, Бахіх, Шивах, Сабгаям, Вайшнава Матах, прибічник Шакта Сампрадаї, що його називають Каула Вадгута, мислить як поклонник матерії, а зовні виглядає як великий відданий Господа Шиви. Коли ж він потрапляє в товариство вайшнавів, він видає себе за вайшнаву. Нітянанда Прабу ніколи не був членом такої громади. Нітянанда Прабу завжди був брахмачарі, послушником певного саньясі, що належав до ордену Вайдіка. Насправді, Вайдіка, тобто мається на увазі, що того, що який додержується відгі, правил та приписів, не Вадгута. Насправді, Нітянанда Прабу був Парамахамса. Дехто вважає, що він був учень Лакшміпаті Тіртхі. Якщо це так, то він належав до Мадва Сампрадаї.
Нітянанда Прабу не належав до бенгальської тантріка Сампрадая. Тобто, вайшнав внешне следует правилам и предписаниям. Внешне имеется в виду на уровне тела. И на уровне ума погружен в мысли о Господе. То есть вайшнава, другими словами, не разыгрывает из себя авадгуту, того, кто находится выше предписания. Он строго следует правилам. И если он превосходит уровень правил и предписаний, то есть если он развивает большой вкус, высокий вкус, и рагу, другими словами, сильную очень привязанность, страстную привязанность к Господу, то в любом случае он продолжает внешне оставаться на уровне видхи, правил и предписаний. Таким образом, он способен проповедовать. Адвайта Ачаря почав звинувачувати Нітянанду Прабу, кажучи: «Ти здатний з'їсти 10 або 20 ман рису, я бідний брамана, де я дістану стільки рису?» Пояснення Прабхупади. Мана – це міра ваги, що дорівнює приблизно 4 кілограмам. 10 чи 20 ман – це означає 40 або 80 кілограм. Що вже маєш? Хоч би жменю рису, те, будь ласка, їж і вставай собі. Не блазнюй і не розкидай решток їжі тут і там. Тобто веди себе чемно. Пристойно. А? Не блазнюй. Що-що? Блазнення такого, не ведися какого. Не балуйся, коротше. Так, не балуйся. Так, Нітянанда Прабу з Господом Чайтані Махапрабу їли і жартували за Адвайта Ачар'ю. З'їдаючи половину кожної овочевої страви, поставленої перед ним, Сі Чайтані Махапрабу залишав її і переходив до наступної. Щойно в якомусь горщику залишалась тільки половина овочів, а Адвайта Ачар'ю одразу ж його знову наповнював. Так, щойно Господь Шрі Чайтанья Махапрабу наполовину з'їдав якусь страву, а Адвайта Ачар'я знову накладав повний горщик. Наповнивши горщик овочами, Адвайта Ачар'я попрохав їх їсти ще, аж поки Господь Чайтанья сказав: «Скільки ж іще я можу з'їсти?» Адвайта Ачар'я сказав: «Будь ласка, не відкладай того, що я вже тобі поклав. Зараз ти можеш їсти, з'їсти половину того, що я насипаю, а половину лишити. Тобто, щоб осталися остатки». Тобто, он спеціально накладував їм більше, щоб вони не могли вже їсти, і були остатки. Отак, смиренними просьбами Адвайта Ачар'я, спонукавши Чайтанью Махапрабу і Господа Нітянанду їсти, Чайтанья Махапрабу виконав усі бажання Адвайти Ачар'ї. Тобто він їв, скільки тут казав. Видите, як прекрасна Чайтанья Чарітамрита, какой она устанавливает ачар для нас. Нужно вайшнава очень щедро кормить. И не только вайшнава, вообще всех людей надо очень щедро кормить просадом. Это прекрасная традиция, прекрасная. Это очень могущественная традиция, которая преобразует сердца людей.
Когда вы кормите людей досыта, когда вы кормите людей щедро, с огромным желанием услужить их, вы развиваете очень сладкие и близкие отношения с этими людьми. Очень сладкие. Это то, что мы должны делать. Предполагается на наших пирах, и вообще у нас должно быть достаточно просада, чтобы люди принимали много просада. Вы можете видеть, что вайшнавы, поскольку вайшнавы едят простую пищу, и вегетарианскую, естественно. Вайшнавы развили уже в себе вкус, то вайшнавы очень хорошо едят, правда, просад? А когда вы начинаете возить и развозить, раздавать непреданным людям, то они не могут много есть, они едят вот столько, каплю. Они не приучены есть. Они привыкли питаться чем-то, какими-то сухими чипсами, там, каким-то подобием пищи, которая не является пищей вообще, такого нельзя есть. А? Газировки, батончики. Газировка, да, и чипсы какие-то. То есть что-то ужасное, несъедобное. И они не могут есть много вообще, они не приучены. Поэтому, когда мы видим, что человек принимает много просада, то это очень хороший знак. Это очень хороший знак. Значит, человек обрел высший вкус. Потом мало, если что. Потом мало? Нет, ну, то это попозже уже немножечко. Это когда человек уже обретает высокий вкус уже к пению святого имени, к чтению шастры. Тогда... Ну и возраст тоже. Возраст хорошо помогает отречению. С годами мы уже не способны съедать столько, сколько в молодости. Так и должно быть, по идее. А постепенно человек должен переходить к более простой пище, естественно. Более простой. Но поначалу, когда люди только приходят, их надо кормить очень хорошо. Я бы сказал так, что человек должен есть много. Ну, хотя бы первых 10 лет он должен хорошо есть. В сознании Кришны. Так, хорошо. Подходит, да? Потому что нужно научиться контролировать свои чувства через просад. Нужно научиться принимать только просад, ничего иного, развить себе такую благоприятную привычку. И нужно также развить вкус к святому имени, к Бхагаватам, к Чайтанья-чаритамрите, к служению. Все заметили, все знают, правда, что когда вы раздаете просад, вы насыщаетесь. Правда? Когда вы раздаете, вы уже потом не можете много съесть даже. Вы можете съесть, но немного. Происходит насыщение. Это духовный принцип. Когда мы что-то отдаем, мы тогда обогащаемся действительно. Это мы остановимся, наверное. Нектар, правда? Чайтанья-чаритамрита. Нектар. Шрила Прабхупада ки джай, Шри Чайтанья Махапрабху ки джай. Сегодня мы пожалеем всех вас и не будем задерживать, чтобы вы могли вовремя лечь спать. Мы не будем нарушать садхану.